Це на багатьох мовах світу, але українською мовою перекладена вперше Сергієм Сірем. А ви зрозумієте, як вона називається, бо за диригентським пультом Михайло Вятик і Євген Собко співає «Тільки і тільки для вас». Ви за національністю українець. Якою людина, людиною є українець? З висоти прожитих вами років. Є хороші люди, але переважна більшість українців є людьми лукавими. Чому? Чому саме? Тому що їх зробила та обстановка, в якій вони жили. Українці ніколи не мали своєї держави. Останні сотні років не мали своєї держави правильніше. Вони завжди були пригнічені іншими народами. І щоб вижити, вони могли, мусили пристосовуватися. Ті, що не пристосовувались, ті жили в страшенних тортурах, і маса їх було знищено. І так склалося, що це передавалося з покоління в покоління. Батьки передавали дітям і казали, ну ж не виступайте, бо зламають голову і нам буде погано. От ти виступаєш, там тобі тяжко, тебе по тюрмах таскають, тебе переслідують. І тут над нами знущаються. І так передавалося вони. Так діти виховувалися. І так зараз, навіть коли проголошена незалежна держава, оце собі змінити дуже тяжко. Дуже тяжко. І тому, чи вони так на словах говорять одне, б'ються в груди, прилюдно, щоб себе показати, а тихенько думають, як щось або потягнути, значить, як щось, значить, комусь догодити. Дивись, ти часто з людьми працюєш. Я хочу, щоб ти популярно пояснив тим, хто не знає, що за людина тернополянин. Хто ти такий? Я вже забув, що я там того разу касав. Ти згадай, тут дуже цінні були слова. Тернополянин, хто такий? Була мужчина. Він є? Взагалі він існує? А, о, та, згадав, от. Ні, тернополянина не існує, 100%. От що я тут там того разу казав. Чому його не існує? Нема тернополянина середньостатистичного. Але багато жителів Тернопільської області. От вони реально існують. Так, я згадав твоє добро. Свої філософські трактати я згадав. Так. Той так само єврей. Тут повітря, дихання, це така паленка. Пересічник виглядає, напевно, що так само, як і Івано-Франківська, Шамель, який Львова. Ну, тобто це величане. Звичайно, що це людина, напевно, середніх статків. Ось. Візуально мені дуже тяжко сказати. Ну, невисокого, напевно, зросту, того, що я можу сказати. Це питання трошки, можливо, не до мене, бо це питання для соціолога, можливо. Більше. Вас як тернополянин. Ну, хіба що так, з вищої точки зору.
тернополянина. Ну, бачите, ми 22 роки вже в стані перебудови. І якось хтось із знаменитих сказав, що найгірше прокляття, аби ти жив в часи перебудови. І ми отак живемо вже 22 роки перебудови. Через те, напевно, це відбувається на всіх нас, мене в тому числі. І в тому, що з Тернополя, з Тернопільщини, ну, виїхало, ну, не знаю, одна треть, напевно, населення виїхало, бо ж катастрофічно зменшилося населення самого Тернополя, виїхало на захід. Це не з добра. І не з того, що вони не люблять Тернопіль, а з того, що їхні руки, їхній розум тут не потрібні. А там, на заході, потрібні. Тому що українці, і галичани, зокрема, і тернополяни, працюють люди, розумні люди. Та в нас скільки було тут заводів, і люди мали роботу якусь, працювали. А тепер всі, ну не всі, але переважна більшість зараз на ринку. На ринку, гаєчки, бобки. Ви бираєте зараз вдягнути щоб я думаю, що я... Давай я порахую. Добре, це дуже доброзичливо, що в принципі, звичайно, звичайно, що специфічний, але в принципі, я напевно буду казати, що торгівля, так. Якби там не було, дуже часто там ситуація в маршрутках, наприклад, це яскравий приклад, можна побачити все-таки добрих людей. Теж дуже багато приїжджого населення було. Між іншим, в цьому відношенню Тернопіль виграв багато, бо Тернопіль поповнювався за рахунок селян, за рахунок районів. А Львів поповнювався за рахунок іншої категорії людей, не буду називати вже. Вони, може, не переходили в розмові на українську мову, але вони переймалися тої культури. Звідти вони не хотіли виїжджати туди, в Сибір, бо там культури не було і нема, і не буде. Якщо говорити, наприклад, про рисний характер, тернополянин – це все-таки людина щира, доброзичлива, чи можливо, таке, ну, як нас говорять про галичан? Все-таки, думаю, таке, як нас говорять про галичан, десь скомпліковано є, може бути щирим на певні, кажуть, короткі дистанції. От. Тобто, коли змучується, щирість змучується разом з ним. От. Я би сказав, що тернополянина потрібно завантажувати на певний короткий проміжок часу, це як акумулятор. Тобто, коли він змучується, він тоді віддає на те. Десь так на загал, от інколи як подивитися, чи битися там, чи біля озера, чи десь в інших місцях, от інколи люди, оце навіть сміття, так? Тобто людина кинула його тут, значить вона не задумується про те, що навколо буде якась брудна. Тобто якесь таке, тобто неповага до власного дому, де ти живеш. І, як на мене, це неприйнятно, така річ. Вона зникла. Вона була, напевно, що до війни, якщо вже так говорити, так. Просто що. Звичайно, тому що тут жили люди, не так жили українці, скажімо, жили поляки, так далі, євреї і інші. Тоді була культура в місті. Це видно навіть у фотографіях, які ми бачимо в монументах, по вулицях старих, буквально по всьому. Хочеться, щоб тернополяни полюбили Тернопіль, бо мені чудно, що вони його люблять. Ну, тобто не всі, є люди, які люблять місто, а є люди, які... Ну, байдужі. А байдужість то ще гірше, як, може, не любов.
той, хто не любить, він тікає. А той, хто байдуже, йому байдуже, де бути, він просто псує. Як ти вважаєш, якщо взяти 10 тернополян, скільки серед них байдужих, а скільки серед них тих, що сіє? Я думаю, байдужих десь семеро. Хто такі пересічні тернополяни? Що це за людина? Чим вона переймається? Що вона думає? Це людина, яка вчилася, напевно, в одному з чотирьох державних вузів. Не завжди народилася в Тернополі. Половина тих людей, можливо, особливо до 35 років, хочуть кудись виїхати. Мріють десь жити за кордоном, а тому не дбають про свій дім, на жаль. Ну, хоча вони б жили тут і було все добре, якщо б місто було нормальне. Тобто атмосфера. Тобто пересічний тернополянин – це все-таки матеріаліст, людина, яка все більше переймається. Я б ще сказав, навіть так, інфантильний матеріаліст. Тобто, трошки вони, ну, це не тільки тернополяни, це проблема нашого суспільства. Тобто тернополяни навіть може кращі, ніж деякі інші міста. Бо люди, ну, то зациклені, таке життя. Колись мені бабця розказувала, та й тобі розказували, старожили, наскільки було чисто. Поїдьте в Бучач. Зайдіть той в центр міста, подивіться на річку. Той. Що там не плаває? Я, ну, скажімо так, сказати, що там плаває, проще сказати, що там не плаває. Думаєш, наш серед долини був настільки чистим? Подивіться фотки, фотографії Бучача серед міста тих часів. Люди в центрі міста купаються в стрипі. Діти, дорослі, гуляка, вода чиста. Там колись золото мили. Чого за Польщі, Австрії та рука була чиста? Бо стояв поліцай і сказав, то є польська територія, хто кине мусор, той піде в тюрму. Або дасть палкою по хребту. Може так і було. Може нам треба так стояти? Ми втратили, я б не сказав обличчя, воно десь там заховане таке, якщо так можна сказати про місто, атмосфера, душа Тернополя, вона ще може відродитися частково, так само як Львова, хоч у нас там втрачено. Але я думаю, що ми втратили рідні культури. Старі тернопільські сім'ї, я сам не народжений в Тернополі, але як історик кажу, старі тернопільські сім'ї з міщанськими традиціями, вони, хто там, де вони, там, повиїжджали в кращому випадку, в гіршому на Сибірах були, погинули, ну, частина вернулася. Але то вже не тут, то вже осколки дзеркала. Ми втратили культурне обличчя і ми втратили рівень, я повторюся, то так свідомо повторюю. Чому мені не западло, якщо я йду з дитиною на вітрі, дитина з'їла цукерку, дала мені або сама, нахилилася над відерком, кинула папірець і цукерки, вітер його здув на 30 метрів. Мені не взападло піти його догнати, з дитиною на руках підняти і віднести в мусорник. А тобі, курво, западло розвернутися і кинути його туди, де потрібно. Ще прагнути до нього, а прагнути до того, ну, я не хочу говорити про толерантність, але до вихованості, до якоїсь культурності в поведінці. І, ну, не хочу говорити про сміття.